Пинде тогрже тогрзвичу мишулги юбаю гинже. Чувас пеликин асла канажен депутат зем, пачалах влажен асла орган реформи беги закуни жена. Шавзи сирех пачалах канажен премеш пуховин суи лавнер термишкин палартна. Шагандам баши неле парламентан истории пушланнада. Паян ширим жилгуши закун гларасе небе члени депутат зем уява буштарынчыш. Ити чухне куявали до даврата влашма, через сакун їжнасті зень перберінішні тірги в лігуш пабахма дівіть везень. Паян вара терле фракції представителі зем, терле жулзенді депутат зем, еш пірги самат лагаманза перберні заламлаще. Чирім жулгушинчі, патшалах канажані сторінчі, сахал марпулум булна. Тогорвунному ж жулзень бушламшинчі, халах влаща шанма брахна дабхарда, суйла віртірі ситі чимал булман. Депутат зень тулдин їшні буштарма, шулдала кра улти суйла віртірмі дівня. Пінді тогор жертгрун ватам шулхі, шертмі ухін чирим берем женче, шинельне парламентан перем ж сесі іртня. Сяк сирим шулху шинде, пілек раз депутаці не суйла на халах, депутат вал перем ж созовта, ікім ж созовта, іти зим, де порти депутаціям полна, зим юлася, ці ваші спорики вали ну майдуна, кунда клас вармала, зим перем ж конституції не їжена, ікім ж Сулаврі депутаціям. Кое ще ще чи сі сіребах садухна, анджах васка майураманнині, еш тепле булмалнині, кашні єгонланна. Шапла бул садухна да. Паян чи ваш республікін конституційні, Крым хоїн теп сакунін нікі сивирінні узагурать. Ширім чулгушинчі патшалах канаже, пінітла закун їжанна. Взенчень перевіщим шпайні депутаціям сынне. Шанзада, паянки депутаціям, пурнаш, Лайфландр дезе, тада ұтлара тері законзен жираса, шаунашқала, шинзене ұтлара қамалдуем, лайфладаса. Михаил Игнатьев республикана ерце бума бұшласан, сакун қлараган зенчен, ұйжы тада түрі қамалы болмайтыны не азайылджы. Депутатсым күлен халық падел бұлашы, хашат журналда радио телевидинере тұқса қалашашы. Сымақ май паянақ, патшалық канажы масылы информация хадерзен хушынче еркеріне конкурс апдемлетірі. Шындері жүзен ежінче, Чываш ен назы телерадио компания нешчені земге. Республика Гларамвали, Надежда Яковлева, Евгений Анисимов.